копышечка. Як пусті пляшки на поляні в п'ятницю, один за одним з'являються нові кандидати в Київраду по нашому 49-му округу. Окрім висунутого КПІшної громади 10-го, на минулому тижні про себе заявили такі кандидати. Свободівець Володимир, народжений в КПІ Назаренко, батько якого брав участь у розбудові КПІ разом з ректором Денисенко. Руденко лібералка Шевченко, що представляє партію «Демократичний альянс», кандидат від соціалістичної партії Денис Кармазін, який обіцяв прибрати ділянку за 18-м корпусом. Радикал від партії Ляшка Тарас Пацюта з армії не менш радикально налаштованих ботів. І нарешті найбільш епічно у КПІ-вибори увірвався кандидат чи то від Удару, чи то від Порошенка, чи особисто від Андрієвського, випускник її Руслан Кісіль. Десь спочатку став героєм мемів через неуважність адмінів передвиборчого пабліку, а потім отримав прізвисько «Електрик» за історію з інтонацією, коли в центрі консолідації студентів під приводом ремонту електрики проводились агітаційні збори від Удару. Вибори вже не за горами, і можна очікувати, що кампус накриє хвилою агітмакулатури, палаток та бігбордів. Але так сталося, що КПІ не дурний і на слово не дуже вірить. Тому є така пропозиція для кандидатів. Давайте замість війни бігбордів влаштуємо війну корисних ініціатив. Особливо це стосується кандидатів від різноманітних партій. Відремонтуйте туалет в цьому корпусі, допоможіть хлопцям з рокфесту, ну або камеру студентському телебаченню подаруйте. Все краще, ніж витрачати партійні бюджети на банери, які все одно потім зривають. Кисельова. Кисельова? Так. Кандидата по округу. КПІ Кисельова. Ця весна не перестає дивувати новими форматами заходів. Не дивлячись на те, що КПІ вже має невеличкий досвід у проведенні стендапів, стендап-сесія – це дійсно щось нове. Спробувати свої сили у жанрі стендап може кожен бажаючий, а найдотепніший з коміків отримає грошову винагороду у розмірі стипендії. Серед 20 зареєстрованих тільки половина КПІшників, тож гумор має бути дуже різноманітним. Вступна кампанія розпочалася, і паблік «Абітурієнт КПІ» шукає толкових помічників, що зможуть розказати абітурі про свій досвід навчання. Перший раз за історію опенейру радіодеї не буде. Це вже точно. Принаймні, в тому вигляді, до якого ми звикли. Через ситуацію в країні. Зате буде церква між першим гуртожитком та четвертим корпусом. Адміністративна рада університету будівництво міжконфесійної християнської релігійної споруди підтримала і затвердила. Опитування в інтернеті каже, що студенти найбільшого технічного університету більше проти, ніж за будівництво каплички. Але ректор закликає відноситись до цієї ініціативи більше як до відновлення історичної пам'ятки, ніж як до релігійної споруди. Тим паче кошти десь від приватного інвестора, а не з бюджету КПІ. Хто повірить, той спасеться, а хто не повірить, той буде засуджений. Ще пам'ятає, що таке перевищення службових обов'язків працівниками Служби безпеки і знає, що іноді від них більше шкоди, ніж користі. Останні два роки прикрих ситуацій в гуртожитках майже не було. Аж ось 9 травня два представника СБ, мабуть, та куражі від свята перемоги, також вирішили когось перемогти. Наприклад, студентів, які сиділи тихенько і без алкоголю і не давали жодного приводу для приходу місцевих силовиків. Але студенти виявилися не такою легкою здобиччю і, озброївшись камерою, атаку відбили. Проте сам інцидент показовий, тож будьте обережні. Ви, ребята, извините, но вы никто, и вы не имеете никаких прав в этом плане. С ДНД, пожалуйста, берите, будите сотрудников ДНД и заходите с ними. Сейчас, секунду. Доволі крутий лайнап анонсували організатори рок-фестивалю Колізей. За традицією, захід проведуть в одному з найдивовижніших міст КПІ – внутрішньому дворику корпусу ІФФУ. Почав своє існування клуб незаможних КПІшників або КПІ авто. Група студентів, які мають автівки, вирішили зібратися, щоб студенти, молоді автолюбителі могли общатися між собою і допомагати друг другу не тільки словом, але й ділом.
Ну і також іноді збиратися і валити боком. Ну ок, буде кому на пару з гуртожитку підкинути. Культмастер Рада КПІ шукає найталановитіших, найсильніших та найбородатіших студентів для проєкту «Книга рекордів КПІ». Автори обіцяють зібратися най-най та навіть випустити книгу з рекордами. З вами був КПІ Today. Ось так коротенько про події тижня. Залишайтесь тими разом з КПІ Today.